Зараз я хочу поговорити не про коронавірус, а про інший вірус. Вірус, який може передаватися навіть через телефон та інтернет. Вірус маячні про ковід. І він заважає боротися зі справжнім ковід. Маячня передається через плітки в повідомленнях і в ненадійних групах. Головне – не поширювати її та гасити спалахи серед своїх близьких. Поділіться з рідними, надійними джерелами та фактами.